А тут ще й найвеликий є. А боїться. Я оце люблю, як Роман з ними за пазухою ходить. Боїться, дивися. Ні-ні, не смикай, не смикай. Обережно, не скубай, погладь обережно. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні, не заберем собі, це Романові курочки. Так, ти обережно, ти. Хто там? Так то хтось з вас таке робить? Я робив локальний дім там, на дачі. Там 5 штук. А я хочу. Чого? Всі хочуть на той ставочок знову. Ідемо, ідемо. Кроликом? Донесем кроликом? Добре. Все. Все? Все. Ще? Кроликом? Покладу в кишеньку, буде кроликом, добре? Добре. Добре. Гарний день? Кишеньку кладеш? Ідем? Да. Лайнечка? Папа. Да. Что? Что? Ну, давно трохи набралося. Вон, там тут зараз,
Стій, Улас, стій, досить не йди. А ви ото і перенесете. Я можу так. Оставай так тихенько. Дивлюсь. Де ти, син? Та не як папа даже туди об'ється. А Анечик, ми їдемо. Ліхатар! Та підождеш мене тоді там? Тобі я обману. Добро! Тормоз! Нас бачите тормоз! Тормозинка! Та й підвога їх там треба. Тормоз! Я там. Завозь машину. Підвести отой, що ти закинув. Де вона? До коса. Його нема. Що, Вовка, назбиралась уже чи ще ні? Кого? Я не знаю. Ротуй мені. До мене він дало. Оце торкнулись палки, він було. Оцікало. Чекай, Анечка, чекай. Чекай, чекай, чекай. Лак. Що, там є щось? Вона чекає, Анечка. Це моя помка. Нема. Нема? Що ти робиш? Чекай, чекай. Стоп. За рибами. Мишка, дійди. Де мені їх хочуть? Куди ж ви їх подінете? Хай будуть в воді. Оце вже я й до хера. Та не дождіть! Дюксон, не дождь! Дивіться, Чучок-сан стільки. Дюксон, дай! Не лови, я хочу бутилку. Ось що? Ось що? Дюксон, дай мені води. Дай ж ти! А води ж на! На, раз! Води надо. Ти її зараз випустиш, якщо буде. Вовка, мені дай. Подавиш усю. А я? А на? Він мені. А на? Я за те, що я попав. Хто на мені ще до Бога? Ти зараз подавиш, Максим. На. На. Да. Це б вже до Боярка. А ну, втікайте. Я розмов, собирай. Я не буду. Вони щас всі заберуть. І вони до собирання. Не спішіть, оставте. Я не бачу нічого. Добре, добре, добре. Ловіть усю. Задобуйте. І мені треба. Так тільки Вовка не матюкайся. Дай мені. Тільки ловиш. Мам, найди мені. Де мені? Твоя риба вже дохла, Еней. Де? Де, де? Зовсім дохла. Без води рибу не можна носити, вона зразу вмирає. Диви, жива. Жива, то кині її поки в воду, поки не пізно. Енечик, ну потім ще зловлять, кицечка. Максиму, дай. Їй треба в воду, дивися, Енечик. Де мені воду взяти? Щас, Енечик, треба в воду. Ласику, ні, там чвакає. Іди ось, дивися, Ласик. Дивись, яка глина класна.
хоче. І що? Хто там на мене заліз? Хай буде їжа, а потім ви висипайте. Так, бо інакше буде скисне просто. Вони помруть. Скільки в тебе? Вже вирости буде пів сковородки, не? І в нас. Ярослава, ти більше віки. І дивляться там, де...